Олег Рім'янець в Ізюмі, канадський піаніст, на початку зими виконує твір українського композитора Валентина Сильвестрова «Поруч тисячолітні половецькі баби». Це місце й історія, і візитівка Ізюму. Звідси видно понівечене обстрілами місто і також стражденну тисячолітню історію. Під час окупації ця містина нещадно обстрілювалася. Тут росіяни понівечили пам'ятник героям Другої світової війни. Зруйновано силуети воїнів-захисників і ластівок. Увесь бетон посічений уламками смертоносного залізяча. Не вистояли некрем'янці і тисячолітні половецькі баби. До початку збройної агресії було у нас 9 баб, а одна була повністю зруйнована, а ще 6 були пошкоджені в більшій-меншій мірі. Ці кам'яні баби – людиноподібні статуї, яких половці 1000 років тому встановлювали на курганах. Стародавні люди вважали їх оберегами. У такий спосіб половці шанували своїх предків. Фігури чоловіків уособлювали покровителя роду. Жіночі статуї, вважалося, давали воїнам непереможність і безсмертя. А ще ізюмські баби особливі. Цим бабам їм майже 1000 років, вони датовані 9-13 століття, вироблені вони з піщаника. І що саме для Ізюма притаманна, це те, що на території нашого міста є саме баби-велетні, які заввишки майже 2,5 метри. Якщо більшість баб в Україні вони менше, десь 1,5 метри, то ці баби-велетні, ось вони унікальні, їх в Україні небагато. Пошкоджена баба відновленню не підлягає. А ті, що були пошкоджені частково, це ще в жовтні 22-го року приїздили спеціалісти до Ізюма, і вони їх законсервували. Де були тріщинки, де були сколи, вони спеціальним раствором це обробили, щоб не йшли подальше їх руйнування. Вцілілих ідолів спершу хотіли перевезти до Харкова, в історичний музей, та передумали. Є така можливість, що вони при доставці до ізюмського міста можуть повністю зруйнуватися. А відновленню вони майже не підлягають після руйнації, тому що матеріал піщаник, і це дуже важко потім їх відновити. Тож вцілілих баб вирішили законсервувати до кінця війни. У цьому році було вирішено, що в зв'язку з військовою ситуацією, так як ми недалеко від лінії фронту, і в зв'язку з погодними умовами, вирішили повністю її законсервувати за допомогою нашого тепломережі були виготовлені дерев'яні конструкції. Приїхали спеціалісти з Харківської філії Національного науково-дослідницького центру України. І під їх керівництвом вони були спочатку обліцовані цими дерев'яними конструкціями, плівкою і потім засипані піском. У такому вигляді, сподіваються спеціалісти, баби зможуть пережити навалу сучасної орди, щоб після перемоги знову стати візитівкою, туристичною принадою міста Ізюма. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».